14-річна Варвара Подоляко з Новгорода-Сіверського готується представляти Чернігівщину на чемпіонаті України з кікбоксингу. Змагання у кінці лютого, на тренуваннях були наші журналісти. Щодня після уроків Варвара приходить на тренування, перевдягається в спортивну форму, прямує на розминку. Потім екіпірування і звичне систематичне підвищення сили ударів та точності рухів. Варвара в кікбоксингу 3 роки. Здобула десятки медалей за перемоги у змаганнях різних рівнів – від обласних до всеукраїнських. Ігор Подоляко, батько і тренер дівчини, говорить, може розповісти історію кожної з них. Знаєте, медалі – це дуже почуток, багато пота, порой навіть крові. Ігор Подоляко не приховує, вирішив віддати дівчину у бойовий спорт через власні нереалізовані мрії. Каже, хотів сина, але в підсумку щасливий, що має таку доньку. Папіна дочка, в тому сенсі, що папа вложив у неї все найкраще, чого, мені здається, не зміг досягти сам. Вложив характер, стремління, вміння преодолювати труднощі, розвиває. Папа як дав, мені здається, характер, той характер, який допоможе в течені, в дальнейшій всій її житті. Бути донькою тренера не просто, каже Варвара. Як кажуть, це плохо, коли твій папа тренер, тому що постійно, коли ти вдома, хочеш поговорити на лично, на сім'ї. І от папа починає тобі нам говорити, як треба бити, як треба то, як треба тримати там, стойку. Там. Окрім Варвари, в Новгороді-Сіверському є лише одна дівчинка, яка займається кікбоксингом. І та у молодшій групі. Тому спаринг-партнери виключно хлопці. Володимир Дзігульський, юний чемпіон України, каже, хлопцям Варвара не поступається. Вона краще ніж боксує, вона може десь повернутися в будь-який момент і знайти дірку, в яку можна пробити удар. Успіхи в кікбоксингу не роблять спорт пріоритетом в житті Варвари. В майбутньому вона мріє отримати гарну освіту. Я розділяю себе і на тренування, і в звичайній житті. Я стараюся бути більш-менш жінкою, ніжною, а на тренування бути сильною, впевненою. Варвара у складі команди Чернігівської області братиме участь у чемпіонаті України з кікбоксингу, що буде проводитися з 22 по 25 лютого у Києві.